Ну що ж, доброго ранку, не втомлююсь повторюватись вам, і доброго ранку, кажу нашому гості Валерій Самборський, вже нарешті після літніх відпусток, новий такий сезон пору року завітав до нас, доброго ранку. Доброго ранку. Традиційно будемо готувати з вами каву за смачними, за унікальними, за особливими рецептами. Сьогоднішній ранок не є виключенням. Вам слово, Валерій, чим будете пригощати сьогодні? Сьогодні будемо пригощати смачною кавою, яку всі, мабуть, знають. Назву так точно. Назву так точно, так. Да. Благодаря телевізору, благодаря рекламі. Кава називається, вірніше, рецепт називається Мілікана. Тобто, многие думають, що Мілікана – це якийсь сорт кофе, але на самом деле це да. Не так, тому що Мілікана – це смесь определенного кофе, а состоїть вона дуже з простих інгредієнтів. Тобто, це береться 50/50 зелений кофе і 50%, остальные 50% это традиционный жареный кофе. То есть вот эта смесь секрет, 50 да? на 50 называется Мілікана, да. Ну що, давайте тоді готувати, ви будете мене пригощати, тому що я зізнаюсь, що такі мінус є, я не куштувала Мілікану. Ніколи. Ну, тому що в тому виді, яким його рекламують, його, ну, не зовсім... Ну, так, так. Это вот из предыдущего нашего сюжета, да? Угу. Ну, мы будем зараз справжнюю. Совершенно верно. Сейчас мы будем пробовать самый настоящий Мілікана. Итак, мы берем зеленый кофе с имбирем. В данном случае это у нас туркофе. Засыпаем в нашу... А вот вы, Валерий, взагалі полюбляете Мілікана? Обожаю Мілікана. На самом деле я не люблю зеленый кофе. Хотя он и очень-очень полезен. Ну, я как бы уже говорил, что я люблю сладкий кофе. А зелёный, ну, как правило, надо употреблять без сахара, потому как, ну, фігура, там все такое. Фігура, що для похудіння, ми вже казали, що зелена кава здебільшого використовується для похудіння, серед така фітнес-кава, да, які її називають по залу. А от Мілікана – це такий альтернатива, якраз от тим, хто не любить зелёный, як я, да, но, в принципі, чего-то полезного хочется тоже, ну, в большей степени получать из кофе. Поэтому, да, это такой хорошая альтернатива. Так. Ну и опять же, это все-таки для разнообразия вкусов, потому что все самое вкусное иногда тоже, ну, приедается. Вы, кстати, как будете пробовать? С сахаром, без сахара? Давайте с цукром. Как у вас летом фигура? Ну, не знаю, давайте в порядке, с цукром. Значит, с цукором, хорошо, давай. Согласен. Цукором много не бывает. Ну, я один. Так, небагато. Да, до речі, дома ви можете за смаком собі, як ви полюбляєте. Совершенно верно, так. Да. Все, що вдома робиться, в принципі, чим воно хорошо вдома готувати і мати можливість і навики, тому що можна приготувати все, як от тобі ідеально подобається. Тобто, дивіться, а інших рецептів Мілікану що немає виявлено? Це єдиний, унікальний, правильний, вірний рецепт, так, Мілікану? Ну, це він в такому виді ізобретений, придуманий, так він називається. Тут, в принципі, особих рецептів бути не може, тому що основна суть Мілікана – це зелені і жарені зерна 50 на 50. Все. Тобто, все інше – це омана така суть. Да. Ну, і далі його, як звичайно, назвали італьянським словом Мілікана, тобто це посередині, десь, ну, це так дословно переводить, то так оно и получается. Угу, да. Так оно и выходит. Ну, тобто, итальянцы, да, придумали такой рецепт, такую рецептуру? Вот. Я вам не скажу честно, кто придумал, но все, что в Европе, вот у нас в телевизоре, по крайней мере, это все в основном идет из Европы, и в данном случае Италия, ну, как бы, да, европейский лидер кофейный. Но, благодаря нашей технологии приготовления вот в этой машинке, она как турочка работает, да, то есть и благодаря тому кофе, который у нас есть, ну, настоящий, да, не какой-то там неправильный, мы можем получить именно природный Мілікана, опять же, а не вот такой, как нам предлагают пить в телевизоре. Итак. Нажимаю нашу. Так, вмикаємо і будемо чекати. А ну, не можна вершки додавати такого, да? Ну, це смисла ж... нет, потому что з вершками это какой-то другой есть уже рецепт. То есть, мы с вами уже сколько их приготовили в прошлом сезоне, да? То есть там и с вершками, и без перцем, и с минеральной водой, и с перцем мы пробовали, помню, да? Так, ну, цікаво, ще багато цікаво попереду, тому що рецептів кави ще ну, дуже багато. Ну, да, кави рецептів дуже багато, да. Ще чим, отож, завжди дозвонітесь до нас, я нагадаю, що ми далі будемо і розігрувати, так, традиційну нашу каву. Да, в следующей передачі вже почнемо розігрувати каву по... Как ми її розігруємо?
по телефонных дзвінках, дозвонюйтесь. По слідам предыдущих передач, вот так вот, да? У нас традиционно сложилась традиция, да, для, мы разыгрываем наш мешочек с кавой, да, для внимательных телезрителей, которые смотрят наши передачи, и все мои вопросы, они основываются на предыдущих передачах, поэтому... Іноді нашу передачу навіть вигідно дивитися, ну, крім як цікаво. Тож, додзвонюйтесь, зараз занотовуйте рецепт, дивіться, як ми готуємо, запам'ятовуйте, смакуйте вдома, тому що дивитися одне, а спробувати на собі рецепт – це зовсім інше. І наступного разу вже будете додзвонюватись до нашої студії і отримувати мішечки з кавою від Валерії Самборського. Ну, а я вже чекаю, коли ж вона приготується для того, щоб посмакувати, для того, щоб поспробувати, так, процес вже йде. Да. А еще хочу сказать про Меликано. На самом деле очень полезный кофе. Ну, рецепт получается. Почему? Потому что, как известно, в зеленом кофе очень много хлорогеновой кислоты. Так, давайте пригадаем корисные властивости. Там да, плюс кофе. Там же есть еще и имбирь в зеленом кофе. И, соответственно, это позитивно влияет как на фигуру, то есть подавляет аппетит, меньше хочется кушать, больше расщепляет жиры. Хлорогеновая кислота, она добавляет, ну, наиболее выгодно и наиболее полезно это для женского организма, хлорогеновая кислота, ну, для мужского в том числе. Вот. И плюс зеленый кофе очень дает серьезный заряд бодрости. То есть, и это буквально вот чувствуется непосредственно, вот, да, даже больше, чем вот традиционный кофе жареный. А скільки можна в день вживати зеленої кави? А зелену можна як воду пити, зеленого кофе, да, вредним он, ну, не буває, скажімо так. Ну, понятно, що цього ніхто робити так не буде, ну, 2-3, навіть 4 чашечки вполне можна бути. Угу, достатньо буде, так? Да. Ну, а наша кава вже приготувалася. Да. Так. Вот она Меликано, справжня это, рецептура. Видите, да? То есть вот я даже сейчас вспоминаю рекламный ролик, вот цвет точно такой же, да? Так. Только так. В нашем случае. Такий він біло-оливково-зелений. Цікавий такий колір. Дякую. Ну, я, напевно, зараз не зможу скуштувати, тому що вона ще доволі гаряча. Напевно, я це зроблю пізніше, але занотовуйте. Ось він, справжній рецепт кави Меликано. Готуйте вдома. Нагадаємо, що це 50 на 50 зеленої кави, суміш із чорною. Смакуйте. Валерію, дякую вам. Тепер ми знаємо, що ви полюбляєте цю каву. Не думаю, що наші телеглядачі так само полюблять її. Ми з вами вже зустрінемося в наступному разі. Готуйте новий рецепт, яким будете дивувати. Я нагадаю, що у нас в гостях був Валерій Самборський в нашій постійній рубриці «Ранкова кава». Отож, смачної вам кави, смачного вам ранку.